У музичній школі номер 8 сьогодні аншлаг. Тут презентує міні-концерт відома американська група «Тріо Глієра». Фронтмен гурту Сет Глієр. Він не тільки співає та грає, але й сам пише пісні. Для дітей підготував декілька своїх композицій. Так хоче не тільки надихнути їх, але й показати увесь колорит американської музики. Це такий собі майстер-клас. Чому я пишу пісні? Як ці пісні приходять до нас? Та трошки про американську музику. І я хотів також почути українську музику у виконанні запорізьких школярів. Самі ж діти у захваті від такого концерту. Емоцій не стримують. Маленькому Тимуру Котенко поталанило більше усіх. Йому музиканти подарували електронну гітару. Я это очень сильно мечтал, и я не ожидал, что прям американец вот сейчас этого момента он мне подарит электрогитару. Мне понравилось. Ну, все понравилось. Как они играли и как они еще впечатляли всю публику. И как можно на двух инструментах играть? Я не могу так. Я уверен, для детей это очень важно увидеть своих кумиров, увидеть мировых звезд в стенах своей школы и понять, для чего они занимаются музыкой. Я уверен, что для кого-то, помимо просто эстетического воспитания, это станет смыслом жизни. З програмою музиканти об'їхали майже всю Україну. Запоріжжя було останнім містом у турі гурту. Втім, послухати ще раз їхні композиції запоріжці зможуть вже на фестивалі джазі, який відбудеться цими вихідними. Євгенія Верті, Юрій Поворознюк, телеканал Z.